Український брухт не вивозитимуть за кордон за безцінь. Президент Петро Порошенко підписав закон про мито на експорт металобрухту. Верховна Рада ухвалила документ на початку червня. Він продовжує дію мита у розмірі 30 євро за тонну на один рік. Спочатку народні депутати планували запровадити обмеження на 2 роки, та проти виступив Євросоюз. Натомість фахівці зазначають, закон дозволить забезпечити сировиною вітчизняні металургійні підприємства, що через брак брухту були на межі зупинки. І сьогодні наш гість – один із авторів цього закону – народний депутат України Віктор Галасюк. Доброго ранку. Доброго дня. Отже, тепер вигідніше продавати брухт в Україні, ніж вивозити його за кордон. Правильно, я розумію? Українські заводи будуть сировиною, українці будуть з роботою, зарплатою, а українська армія отримає техніку і зброю, яка буде вироблена з українського металу. Це дуже правильний державницький закон, який вперше ми ініціювали з Олегом Ляшком ще влітку минулого року. І тепер цим новим законом ми продовжили дію ввізного мита ще на один рік. Тобто, таким чином ми створили додатковий запас міцності для української металургії, промисловості і для української економіки. Бо від цього закону залежить і курс гривні, і стабільність цін в крамницях. Тому це дуже позитивний сигнал для суспільства і для промисловості. Але цього мало, бо це тільки є антикризове реагування, це є збереження тих позицій, які ми маємо сьогодні. Тобто, ми не дали вкрасти робочі місця українських металургів і промисловців за кордон. Але тепер треба переходити в наступ і створювати умови для економічного зростання, тобто для того, щоб економіка зростала, і тоді підвищуватись будуть зарплати і пенсії. Це першочерговий крок, а яка перспектива? Що далі, які плани? Перспектива – це прийняття сміливого, комплексного антикризового плану розвитку економіки. І його ядро – це промисловий пакет реформ, який передбачає здешевлення кредитів, безкоштовне підключення до інженерних мереж, передбачає податкові стимули через індустріальні парки для того, щоб в Україні створювались нові виробництва, робочі місця, сплачувались податки. Нам треба вилікуватись від сировинної хвороби економіки. Бо коли за кордон продається металобрухт, ліс-кругляк, руда, то вони продаються туди за безцінь. Це не приносить українцям добробута, це не приносить і жодної перспективи немає отримати європейський рівень життя. Тільки виробляти готову продукцію у нас вдома і цю продукцію продавати і в Україні, і за кордоном. Бо коли поляки, вибачте, продають свої трамваї в Україну, ми що, не здатні виробити трамваї? Електрон виробляє трамваї. Метал є, люди є, наука є, все є. Треба це все зорганізувати. Тому оцей промисловий пакет реформ, більшість законопроєктів якого вже знаходяться у Верховній Раді, ми наполягаємо на його прийнятті. Я абсолютно впевнений, що не тільки фракція Радикальної партії, а інші партії підтримують його, адже мова йде про добробут українських громадян, а це питання повинно бути поза політикою. Так, останнє питання. Чого рік? Чого Євросоюз був проти на 2 роки продовжити це мито? Кожна країна, в тому числі і Євросоюз, бореться за свої інтереси. Бо кожен хоче мати сировину, кожен хоче роботу. Подивіться сьогодні, коли українці не мають сировини, українські металурги, деревообробники, інші, що вимушені роботи громадяни? Тікати за кордон в пошуках кращої долі. 2 мільйони безробітних в Україні. Куди вони їдуть? В ту саму Польщу, Словаччину, в інші країни. Тому, безумовно, Євросоюз зацікавлений, щоб сировина безперешкодно йшла до них, щоб українці з заробітчанами приїжджали, за 3 копійки там працювали в Європі, створювали добробут. Наше завдання – забезпечити національну безпеку, обороноздатність і розвиток економіки в Україні, що ми і зробили, в тому числі цим металургійним законом. Я вам дякую. Нагадаю, що у нас у гостях був Віктор Галасюк, один із авторів закону про мито на металобрух.